нові призначення. Хто очолив Кабмін, Генпрокуратуру та СБУ? Вбите подружжя. Як жінка знайшла мертвими власних батьків? І про покинутих тварин, яким допомогли волонтери. Це підсумки тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось головне. Як минув перший робочий день новообраної Верховної Ради? В одній з квартир Кривого Рогу знайшли мертвими подружню пару. День шанування пам'яті полеглих захисників України. Як Кривий Ріг провів цей день? Історії порятунку безхатніх собак, які завершились хеппі-ендом. Новий кабінет міністрів, призначення спікера парламенту, генпрокурора та голови СБУ. Новоспечені нардепи склали присягу, отримали посвідчення та розпочали роботи. 29 серпня на першій сесії в порядку денному було майже 30 питань. Засідали зранку до пізньої ночі. Що ж вони ухвалили та хто керуватиме надважливими структурами, аналізуємо разом. Перший день новообраної Верховної Ради мав вирішити багато кадрових питань. Після складання присяги нардепи взялися за роботу. Спочатку треба було обрати спікера парламенту. Обійшлося без інтриг, адже кандидат був лише один – депутат від «Слуги народу» Дмитро Разумков. Тож переважна більшість проголосувала «за». Його заступниками обрали Руслана Стефанчука зі «Слуги народу» та Олену Кондратюк від «Батьківщини». В своєму виступі новообраний спікер Ради анонсував законопроекти, які в подальшому буде розглядати парламент. Ми повинні виконати обіцянки практично всіх політичних партій і депутатів, які йшли на вибори та обіцяли зняти так звану депутатську недоторканність, яка десятиліттями була підґрунтям для корупційних схем. Саме для цього ми повинні створити ефективний механізм відкликання народного депутата, якщо він втратив довіру виборця. Далі нардепи взялися за формування нового уряду. Але перед цим чинний голова вже колишнього Кабміну Володимир Гройсман офіційно оголосив про зняття повноважень себе та своєї команди. Сьогодні у цій залі сконцентрована більшість, яка здатна робити нові, швидкі і необхідні зміни. Перед нами є тільки одне завдання. Де би ми не були, ми всі хочемо бути громадянами успішної, демократичної, розвинутої країни. Це сьогодні в тому числі і в ваших руках. Наступним прем'єром Рада назначає 35-річного колишнього заступника голови Офісу президента Олексія Гончарука. Мінімальний зріст ВВП від 5%, нові робочі місця, дешеві кредити та іпотека, а також продовження співпраці з МВФ. Це план, якого буде дотримуватися новообраний уряд, зазначив Гончарук. Вже за декілька тижнів в Києві буде місія МВФ, з якою ми будемо вести перемовини щодо нової 3-4-річної програми співпраці з Україною. Уряд має знаходитися в постійному діалозі з Національним банком, щоб вони не були надто консервативними, щоб вони відпускали іноді давали можливість трохи більше знизити кредитну ставку для того, щоб люди могли отримати ресурси і використати їх для своєї власної справи, для купівлі житла і так далі і тому подібне. Потім нардепи розподілили інші відомства. Новостворене Міністерство цифрової трансформації, що займатиметься політикою переходу держави на високі технології, очолив колишній інтернет-стратег Зеленського Михайло Федоров. Міністром економіки став Тимофій Милованов. Він має диплом економіста та є співзасновником однієї аналітичної платформи. Енергетичне відомство очолив Олексій Оржель. Має досвід роботи як в державному, так і приватному секторі. Міністром інфраструктури став екс-начальник головного сервісного центру МВС Владислав Криклій. Ще одне новостворене відомство, що займатиметься розвитком громад та території, очолила екс-нардеп та уродженка Кривого Рогу Олена Бабак. Міністром освіти і науки з досвідом роботи в Кабміні стала 29-річна Анна Новосад. МОЗ очолила Зоряна Скалецька, в минулому експерт медичної групи реанімаційного пакету реформ. Соціальною політикою керуватиме Юлія Соколовська, теж з досвідом роботи в минулому уряді. Міністерство у
справах ветеранів очолюватиме військова ЗСУ Оксана Коляда. Міністром юстиції обрали адвоката та підприємця в минулому Дениса Малюська. Міністерство культури очолив медіа-менеджер Володимир Бородянський. А міністром Кабміну став бізнесмен та ІТ-спеціаліст Дмитро Дубілет. Також оновилося і керівництво МЗС. Його очільником обрали дипломата Вадима Пристайка. Найбільше наш зовнішньополітичний пріоритет – завдання номер один – відновлення миру на Сході та деокупація повернення Криму. Ціною значних зусиль перезапущено процес обміну полоненими. Відновлюються сполучення в одній з тестових ділянок Станіс-Луганській. Відбудовуємо, де це можливо, інфраструктуру і забезпечуємо соціальні виплати. А от міністр фінансів залишився незмінним. Оксана Маркарова, що очолила відомство ще в листопаді минулого року в уряді Гройсмана, продовжуватиме працювати і в новому Кабміні. На думку політолога, новообраний уряд наразі декларує впровадження вільного ринку за прикладом США. Однак це навряд чи зможе якісно запрацювати саме в Європі, додає експерт. Ідеї лібертаріанства, тотального ринку, неконтролюємого, такого безконтрольного, хаотичного ринку. В Европе это не работает. У меня складывается такое впечатление, что мы идем в Европейский Союз через США. Европа, она исповедует принципы социал-демократии. И когда, например, естественные монополии, они в руках государства. И это правильно. Никто не подумает, что могут во Франции, например, быть железные дороги частными. Это нонсенс. Суттєво оновилося і керівництво силовиків. Генпрокуратуру очолив заступник голови Офісу президента Руслан Рябошапка. Міністром оборони нардепи обрали позаштатного радника Зеленського та члена наглядової ради Укроборонпрому Андрія Загороднюка. А головою Служби безпеки став донедавна перший заступник керівника відомства Криворіжець Іван Баканов. Він, в свою чергу, аби поліпшити роботу СБУ, запропонував нардепам в подальшому ухвалити відповідний закон. Нам потрібно буде ухвалити новий закон про Службу безпеки України. Закон, який усуне деструктивну конкуренцію між правоохоронними органами. І я дуже сподіваюся, що після прийняття цього закону служба запрацює з новою силою. Однак в Міністерстві внутрішніх справ усе без змін. Арсен Аваков продовжить керувати відомством. Політолог зазначає, нинішній владі змінювати Авакова було невигідно. До того ж, такий крок міг дестабілізувати ситуацію в країні. Нове назначення, як я вже сказав, може визвати велике кількість негодування зі сторони громадських активістів, журналістів, оскільки существує велике кількість резонансних діл, які не розкриті до сих пор. Ну і, опять же, наскільки це вигідно новому правительству, президенту, на мій взгляд, не вигідно, оскільки весь той негатив, який раніше був вокруг прошлої власті, частично, він зараз принесеться на нову. В свій перший робочий день Верховна Рада, окрім кадрових питань, встигла й розглянути славнозвісний законопроект про зняття депутатської недоторканності. Документ підтримали, але лише в першому читанні. В цілому парламент працював з 10-ї ранку до 2-ї ночі. Наступне засідання заплановане на 3 вересня. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський Київ. На цих світлинах майже нічого не розібрати. Вони шокуючі. На фото – мертве подружжя. У чоловіка порізані вени, в іншій кімнаті знаходилася його вбита дружина. Тіло її настільки у розкладеному стані, що жінку впізнати просто неможливо. І ось цю жахливу картину, уявіть, застала донька загиблих. Кого вона звинуватила у цій трагедії, дивіться далі у репортажі. Здавалось, звичайний літній день, але все змінила трагедія. В одній з квартир цієї багатоповерхівки дівчина знайшла своїх батьків мертвими. Про подружжя пенсіонерів Любу та Миколу добрих слів від сусідів не почуєш. Вони називають чоловіка пиякою, а жінку хворобливою та нещасливою у цих стосунках. Мама ніколи не виходила. Тобто, скільки я лізь живу, года 4 вже, я її ні разу не бачила. Говорили, що вона лежача жінка. А її супруг, він дуже сильно пив. Тобто, він тут везде лежав, на всіх лавочках, на всіх лестницях. Я кожен раз поражалась, коли він взагалі додому зможе дійти. Кажуть, були і крики, і скандали, доходило до того, що жінка просто втікала з квартири. Та часто скандали в них були, як-то вона у нас на лестниці сиділа, я говорю, Люба, що він тебе об'їжджає? Каже, да. Ну, він часто випивав, вона болезненна така, хороша жінка. Та він
Фінал цього подружнього життя вразив усіх і найбільше рідну доньку. Як та пояснила, 2 тижні тому приїздила до батьків. Начебто все було добре, навіть батько тверезий. А цього дня їй зателефонували сусіди, мовляв, з квартири тхне трупним смородом. Навідавшись до приміщення, дівчина обомліла. Говорить, мати не впізнати. Тіло вже настільки у розкладеному стані, а на обличчі шмат тканини. Тіло батька у іншій кімнаті, блідне та з порізаними венами. Припускаю, що він мати задушив, а пізніше і собі вкоротив віку. У неї всю життя білий, це не исключено. Він завжди говорив, уб'ю, і мене уб'єте, і сам теж. Як по-другому, убити їх ніхто би не убив. Папа завжди бив її, в алкогольному оп'янінні у нього що тільки не було. І різав, і душив, і мене так само, все було. Чи права донька? І дійсно, жінку вбило, її ж кохання стане відомо після розслідування правоохоронців. У них вже є версія. На тілі чоловіка вона виявила порізи в області рук, на тілі жінки якесь ганчір'я на обличчя. Наразі тіла померлих направлені для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Щороку в Україні звертаються до правоохоронців більше 150 тисяч українок, котрі постраждали від домашнього насилля. Звичайно, насправді жертв значно більше, бо дуже багато тих, хто просто мовчить. Як мовчала і ця вже померла жінка. В подобных ситуациях жертва насилия нужно обязательно обращаться за помощью. То есть это могут быть родственники, которые могут как-то способствовать, это могут быть правоохранительные органы. Чего категорически не нужно делать, не нужно искать оправдание насильнику, не нужно искать собственную вину, да, что я сделала не так, что он вот так вот ко мне относится. Тож, якщо ви або ваші знайомі стали жертвою домашнього насилля, обов'язково звертайтесь до правоохоронців, аби ваша історія не стала справжньою трагедією. Олена Трунова, Микола Нечипуренко, Максим Бовчалюк. Підсумки тижня. Перший міський. Для молодого подружжя 3-місячна Віталіна була первістком, на якого довго чекали. Але 24 серпня немовля раптово померло буквально на руках лікарів. Тепер батьки звинувачують медиків у халатності, а ті запевняють, зробили все, що могли. Попередня причина смерті – серцева недостатність. Родичі впевнені, медики щось приховують, саме тому уникають будь-якого спілкування. А от у лікарні навпаки звинувачують у всьому молоде подружжя. Кажуть, вони втрачали дорогоцінний час на порятунок дитини. Хто таки причетний до смерті немовляти, розбирався Олег Єрмолінський. Маленькій Віталіні щойно виповнилося 3 місяці, але страшний недуг забрав її життя. Дівчинка була довгоочікуваною дитиною у молодій родині. Але тепер батьки змушені скрізь біль та сльози добуватися правди, аби з'ясувати, хто винний у жахливій смерті їхнього немовля. Ганна не може стримувати сльози, адже втратила єдину довгоочікувану та таку бажану донечку. Каже, тепер просто не бачить сенсу у житті. Мені вже 30 років вже, я там був перший наш, самий головний. Наша дівчинка, ми так ждали. Все почалося декілька тижнів тому, коли маленька Віталіна почала втрачати апетит. Батьки оббивали пороги медзакладів, шукаючи допомоги, але чіткого діагнозу ніхто назвати не міг. Аритмія, ОРЗ, серцева недостатність. Чим тільки не лякали батька і матір люди у білих халатах. Але 23 серпня маленьку все ж госпіталізували, а вже вранці Ганну розбудили жахливою новиною. Капельница закончилась, начались судороги у ребенка, я звоню, мне дали номер телефона, я звоню им, я говорю, ребенку плохо. Они ее забрали, я говорю, мамочка, может, подремаю. Меня разбудил дежурный врач, говорит, мамочка, вы держитесь, ваш ребенок умер. Это вообще ошибка, ну, чтобы люди знали, что там халатно к этому относятся. Они все-таки, надеюсь, может, никто наказание понесут, ну, хотя бы, чтобы они этим больше не занимались, не лечили детей. У лікарні запевняють, зробили все можливе, аби врятувати маленьку Віталіну. Проте на момент госпіталізації немовля вже було у вкрай важкому стані. За словами медиків, батьки зверталися до медзакладу двічі та втратили дорогоцінний для порятунку час. Поступив дитина в віці 3 місяців з крайне тяжким стані декомпенсації, предварительний діагноз там,
порог сердца декомпенсированный. Ну, несмотря на все мероприятия, лечебные, реанимационные, ребенок 24 числа 0.35 погиб. Ранее родители обращались за неделю до этого к кардиологу. Было предложено госпитализироваться, но родители написали отказ и отказались от госпитализации. Та насправді картина могла бути геть інакшою. За словами батька померлої дівчинки, лікарі навіть не поспівчували родині через їхню втрату, поводилися грубо, а через звичайну неуважність та халатність вкололи немовляті сильнодіючий препарат у величезному дозуванні. Доволі таки в грубій формі це було сказано, що нічим допомогти не можемо, не треба папаша тут нам бігати, нас відвлекати, у нас помимо ваших ще багато дітей. И получается, ну после этого всего я решил набрать доктора, которая вела моего ребенка. Набрал, говорю, вы знаете, ну я же вам говорила, но я вас предупреждала. Декілька днів батьки померлої дівчинки намагалися отримати хоча б якісь відповіді на питання про те, що сталося з їхньою дитиною. Але навіть тіло доньки для поховання змогли отримати лише за 4 доби, а чекатимуть висновків експертизи ще довше. Юристи кажуть, зазвичай добиватися справедливості у справах з лікарями складно, проте можливо. Для цього потрібні наполегливість, врівноваженість та якісна правова підтримка потерпілих. Для ефективної реалізації своїх прав я би рекомендувала звернутися до адвокату, який в умовах такої психологічно тяжкої ситуації для батьків зможе ефективно реалізувати їх процесуальні права, оказати необхідну допомогу і вести, в принципі, все, ну, контролювати ход цього розслідування. У поліції вже відкрили кримінальну справу за фактом смерті немовляти. Наразі призначено цілу низку експертиз, аби отримати відповіді на безліч питань, головне з яких, що саме обірвало життя маленькій дівчинці. 24 серпня близько 4 години ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що в реанімації однієї з міських лікарень загинула дівчинка 2019 року народження. Зі слів лікарів, її було госпіталізовано 23 серпня у тяжкому стані. Тіло було направлено для первинно-судово-медичної експертизи. А слідчими розпочати досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Спинятися у пошуках правди Ганна та Даниїл не збираються, тому ймовірніше за все йтимуть із заявою до прокуратури, адже їхній маленький скарб вже ніколи більше їм не посміхнеться і не схопить матусю та татуся своїми маленькими долоньками за ручки. Редакція першого міського висловлює щирі співчуття родині маленької Віталіни. Олег Єрмлінський, Микола Нечепуренко, Максим Бавчелюк. Підсумки тижня. Перший міський. На цих кадрах бачимо звичайного щасливого собаку. Навіть не скажеш, що нещодавно цей пес просидів прив'язаний біля паркану 4 дні поспіль у спеку, без їжі та прихований за покинутою будівлею. А це вже інший хвостатий, якого збила маршрутка. Водій мікроавтобусу залишив тварину помирати посеред дороги. І лише завдяки небайдужим людям вдалося її врятувати. Про хеппі-енд у цих сумних історіях розповість Олена Трунова. О, ось це місце, де 4 дні сиділа собака прив'язана у спеку, без їжі, і лише вода була її порятунком. І хіба це не результат людської жорстокості до тварин? Ганна – рятівниця покинутої собаки. Говорить, пес просидів прив'язаний ланцюгом до паркану 4 дні. Причому полишили її за покинутою будівлею, ледве знайдеш. Каже, коли її відв'язувала, пес навіть рухатись не міг. Прив'язана в дуже неудобному положенні, вона не могла ні сісти, ні отойти, ну, то есть ні лечь, нічого, вона от як от в сидячому положенні вона була все это время. Сторожа говорили, що вони її бачили накануні, ну, давали їй воду, но этого было мало, потому что там солнце, там
Жінка одразу звернулася за допомогою до центру поводження з тваринами. Так він і опинився у собачому прихистку. Виявилося, що це молодий став. Незважаючи на бійцівську породу, характер у чотирилапого спокійний. Через це у центрі його прозвали Дон, як Роман Тихий Дон. Не виключено, що раніше він був веселим та щасливим. Та після цієї історії від радості не залишилось і сліду. Хвилює те, що собака не реагує на реальність. Йому все рівно, що з ним роблять. Ведуть туди, він йде, не ведуть, не йде. Нема реакції, нема якоїсь радості від того, що людина підійшла до нього, і що його кормять, там, що йому дали воду. Це стрес. Нині Доном займаються кінологи. І, як бачимо, вже навіть є перші результати. Пам'ятаю, що такі собаки люблять грати. Взяв м'ячик, почав м'ячик підкидувати таким от образом, з руки в руку. У собаки появился интерес. Вот, смотрите. Появился интерес. Таким образом, через мячик, через игру, собаку вывел на улицу. Начали заниматься на улице. На. А це вже інша історія про собаку, якого збила 286-та маршрутка у районі станції Червона. Ледве живе тіло тварини лежало на дорозі. Дехто проходив повз, хтось зупинявся, інші просто дивились, як вмирає тварина. Але не Світлана. Коли я підійшла, то побачила, що люди підійшли до цієї собаки і всі просто заглядують на неї, а вона сльозами плаче. Ми пішли і положили цю собаку на цю тряпочку, а вона далася, і рот її зав'язали, тому що нам треба було її транспортувати. Містянка одразу почала викликати таксі, аби відвезти хвостатого до ветклініки. Але ніхто не захотів брати такого пасажира у авто. Тоді вона звернулася до майстерні з ремонту взуття за допомогою, та не прогадала. Учителі школи бросились її спасати, несли її в сторонку і почали шукати таксі, хто би мог відвезти. Таксиста не нашли, прибежали, говорить, а не могли би ви? Ми могли. Ми вместе її погрузили, відвезли. Виявилося, що у тварини рвана рана під лапою та численні забої. Її ветеринари одразу підлатали, і вже зараз вона почуває себе значно краще. Собака поступила в состояние болевого шока. Ей была оказана соответствующая помощь, раны, которые были у нее ушиты. Собаки провели обезболивающие. На данный момент состояние собаки удовлетворительное. Дві сумні історії, але з хеппі-ендом. І за це треба подякувати небайдужим людям. Тепер єдина надія, що ці хвостаті знайдуть свій дім і своїх вірних господарів. Олена Трунова, Максим Бовчалюк, підсумки тижня, Перший міський. 366 українських військових і правоохоронців загинули, 429 були поранені, 128 потрапили в полон, 158 досі вважаються зниклими безвісті. Це все втрати одного дня – 29 серпня 2014 року, коли розпочався вихід українських військових з оточення під Іловайськом на Донбасі. Попри домовленість про зелений коридор для виходу наших бійців, проросійські найманці обстріляли його. У Кривому Розі вчергове вшанували пам'ять армійців, які загинули у зоні проведення АТО. Як це було, розкаже Олександр Фефілаців. Здесь погибли ребята. Прямое попадание. Вон впереди машина. Вон еще одна машина. Це уривок з відео, яке відзняли наші вояки 5 років тому. Їм пощастило вийти живими з коридору смерті з-під Іловайську. Валерій Володимирович служив тоді в батальйоні «Кривбас». Буквально за декілька днів до трагедії мав приєднатися до побратимів. Але волею долі машина вийшла з ладу. Можливо, це й врятувало армійця від загибелі в оточенні. Ці люди, які пішли туди на війну, які загинули сьогодні тут на возі меморіалу «Слава», слави вони пішли голі, босі. Роздіти без нічого. І тільки дякуючи людям, які піднялися, зносили останні якісь теплі речі, несли воду, тому що там було дуже тяжко, жарко. Побратимів дуже багато погибло,
От по цей день 9 пропавших без вісті немає, 5 чоловік в полоні. Підполковник запасу Сергій Анатолійович – кадровий офіцер. Брав участь в антитерористичній операції на Маріупольському напрямку 15-му та 16-му роках. Вважає, що запровадження Дня пам'яті полеглих захисників – вірне рішення, хоча й дещо запізніли. У 15-му році треба було це зробити вже. Після оцих всіх трагедій – Дебальцево, Іловайськ. Та й взагалі, не тільки ж хлопці, не тільки ж там гинули, а й по всьому сходу України. Так що, як ставлюся? Вважаю, що це правильно, так повинно бути. Я думаю, що винне керівництво. Я впевнений, що дуже багато запроданців було у керівництві. Тому що так класти снаряди, ну я не знаю, по-нашому. Першими в місті вшанували пам'ять героїв, які загинули під час захисту цілісності та суверенітету України у військовому містечку, що в Довгинцівському районі. Там поклали квіти до монументу авіаторам Криворіжжя ветерани АТО та ООС, місцеві мешканці, чиновники та районне керівництво. Сьогодні ми відмічаємо День пам'яті воїнів АТО, які погибли у час Іловайської трагедії. Город Кривий Ріг був один-єдиний город, який цю дату чтив. Но с недавних пор подписан указ президентом, и теперь это всеукраинский день памяти воинов, погибших в Іловайській трагедії. Поэтому сегодня мы традиционно на военном городке возле памятников авіаторам Криворіжжя возлагаем цветы и помним о наших ребятах. Вшанували пам'ять полеглих українських армійців і в Металургійному районі. В сквері героїв неподалік від будівлі райради поклали квіти до стел зі світлинами вояків, а також до пам'ятника загиблим воїнам АТО. Присутні вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання. Віддати шану армійцям прийшли зо 300 криворіжців. Це рідні та близькі загиблих в зоні проведення АТО вояків, міські та районні чиновники, керівництво національної та патрульної поліції, Криворізької частини Нацгвардії, а також небайдужі містяни. Йде війна, і ми не можемо не вшановувати тих героїв, які ціною свого життя виборювали і виборюють право жити нам в вільній, самостійній державі. Низький уклін і вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за майбутнє України. Того ж дня на 95-му кварталі біля Народної стели відбувся мітинг-реквієм. Події зібрала більше 70 містян. Це колишні та діючі армійці, представники козацтва, патріотичних організацій міста, духовенство та небайдужі містяни. Я вважаю, що це дуже потрібно для нас, для нашого Кривого Рогу, для всієї України. Бо поки ми пам'ятаємо хлопців, доти вони будуть у строю. І сьогодні ми цілий день, на протязі дня, у нас звучала патріотична музика, яка нагадувала людям, що йде війна, що хлопці загинули. І я вважаю, що це дуже потрібні речі, ті, що влаштовують. Саме 29 серпня 2014 року розпочався вихід українських військових з оточення під Іловайськом на Донбасі. Тоді, попри домовленість про зелений коридор для виходу наших бійців, проросійські найманці обстріляли його. За офіційними даними, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців, 429 були поранені, 128 потрапили в полон, 158 досі вважаються зниклими безвісті. Олександр Фефілатів, Олег Єрмолінський, Микола Нечепуренко, Олег Нікітін, Максим Бовчалюк. Підсумки тижня «Перший міський». На цьому завершимо випуск, так само, як і завершується літо. Нехай початок осені буде тільки з позитивними новинами. На цьому я, Юлія Ємельянова, з вами прощаюся, а мій колега Владислав Новіков розкаже про новини у понеділок о 5 вечора. Залишайтеся на «Першому міському», з нами цікаво.